У Дарницькому районі Києва кілька сотень жителів масиву Позняки та громадські активісти розгромили автозаправну станцію на вулиці Ревуцького, яку вони вважають незаконною. Не обійшлося без сутичок із поліцією. Спершу правоохоронці намагалися перешкодити погромникам, але потім відступили. Біля забудови зібралося понад 300 людей. Начальник Дарницького райвідділу поліції Сергій Чернишов намагався заспокоїти активістів, натомість вони закидали його яйцями. Ганьба! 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 Після цього почалися сутички з поліцією, ті викликали підкріплення. Протестуючі знесли паркан забудови та розгромили АЗС. В результаті зіткнень постраждали щонайменше 14 людей з обох сторін. Представники поліції зазначили, що вони не захищали автозаправну станцію, а слідкували за дотриманням громадського порядку. На місці скандального будівництва зіткнення протестуючих із правоохоронцями відбуваються уже не вперше. 29 вересня під час такої сутички постраждали близько 10 чоловік. Конфлікт навколо будівництва на Ревуцького триває вже кілька місяців. Там пройшло кілька мітингів. Наприкінці липня Київська міська рада повідомила, що домовилася з компанією-забудовником про призупинення облаштування АЗС. Але, як зазначають місцеві жителі, будівництво заправки не припинилося. На цей час вона була вже майже готова.